Кожен четвертий літр пального в Україні – фальсифікат. Тож Держекоінспекція заходилася досліджувати бензин на вміст шкідливих речовин, а на заправках перевірятимуть ліцензії на продаж і паспорт якості пального. Як чорні АЗС б'ють по кишені українців і впливають на довкілля? Анжеліка Музиченко досліджувала. Микола не з підручників хімії, а з власного досвіду знає, що таке домішки в бензині та як вони впливають на автівку. Хлопець став жертвою бодяги, тобто низькоякісного бензину. Після того, як рік заправлявся на АЗС однієї мережі, зрозумів, що почалися проблеми з машиною. Втрата потужності двигуна, машина просто не їхала і знімали бензобак. Повністю вичищали, там от була просто грязь. В Україні нелегально працюють понад 1500 заправок. 2019-го через такі АЗС реалізували близько 500 000 тонн пального, інформує Нафтогазова асоціація України. Через ці проблеми Держекоінспекція взялася за перевірку. Протягом цього року в рамках ринкового нагляду ми здійснили порядка 900 заходів державного нагляду і контролю. І виявлено більш ніж 1400 порушень і введено адміністративно-господарських санкцій на суму більше ніж 13 мільйонів гривень. Як відбувається перевірка, йдемо дивитися і ми. Тестуватимуть дизельне пальне на одній із київських заправок. Про наш візит керівництво станції не знає. Певну кількість дизеля наливають у спеціальні ємності і маркують. Звідти направляють до лабораторії. Там рідину досліджуватимуть на вміст шкідливих домішок і чи не перевищена допустима норма хімічних речовин. Низькоякісне пальне не лише псує автівку, а й впливає на екологію і здоров'я. Найбільша кількість шкідливих речовин вивільнюється від пересувного транспорту, тобто від автомобільного в першу чергу. В місті Києві це порядка 95%. Така ж картина в великих містах України, це і Одеса, Львів, Дніпро. За оцінками фахівців, майже 25% бензину в Україні – фальсифікат. А зменшити ризик купити неякісний бензин допоможе ліцензія на його продаж. Якщо в компанії відсутні відповідні документи на продаж пального, то наймовірніше, що ця мережа АЗС продає неякісний бензин. Ось на цій заправці відсутній паспорт якості пального. Тож не виключено, що тут контрафакт. Тобто так звана бодяга – це низькоякісний бензин, який виготовляють на невеликих нафтобазах, додаючи до палива різноманітні домішки. Якщо паливо перевищує вміст сірки 10-20 або понад 30 разів, тобто ми можемо спостерігати для людини це захворювання легень, це кровотворні хвороби і таке інше. За інформацією консалтингової групи А95, цього року збитки державного бюджету від тіньових схем на ринку пального перевищили 24 мільярди гривень. Із них майже 5 мільярдів держава втратила через виробництво нелегального бензину. Держава усунулась повністю від контролю якості вже 10 років як. Всі ці виробництва, вони не витримують жодної критики, вони не можуть пройти жодної перевірки. Всі протипожежні там заходи, нема нічого. Тобто теж можна закривати. Да? Але воно працює, тому що є ця корупція на місцях. За один літр бензину потрібно сплатити близько 10 гривень податку. Тож часто автозаправні станції не зацікавлені в легальному веденні бізнесу. Якщо ти їх не сплатив, то ти можеш на 5 гривень торгувати дешевше, а ще 5 покласти в кишеню. Якщо ж ви не хочете потрапити на чорну АЗС, експерти радять звертати увагу на обмежений асортимент пального та спосіб оплати. Нелегали не дають фіскальних чеків. А також тривожним дзвіночком можуть бути занадто привабливі ціни пального. Анжеліка Музиченко, Микола Довгий, 5 канал.